Ситуація на Бахмутському напрямку залишається надзвичайно напруженою. Ворог багатьма штурмовими групами намагається атакувати місто, просуватися по околицях населених пунктів, які розташовані на південному і північному напрямках. Це те, що ми про це знаємо. Інститут вивчення війни припустив спробу оточення росіянами Бахмута. Яка ситуація на ранок, якщо можете? Я хотів би зазначити, що котрий місяць, котрий тиждень навколо Бахмута напружена, адже ворог дійсно, правильно вам і сказано, малими штурмовими групами, великими штурмовими групами, там де подекуди навіть то намагаються просуватися на околицях Бахмута, південні, північні частини, скажімо так, аж до Авдіївки, аж до Мар'їнки, оцей фронт тисне, і на північ, аж до Солідару, фактично, аж ну, до цього фронту, аж до Білогорівки. І ця вся ділянка в декілька десятків кілометрів під постійним тиском. Ми можемо казати, що ворог знову застосовує тактику вогню, накриваючи квадратами місто, руйнуючи дуже патріотичне стародавнє місто Бахмут. Насправді, ну, дуже мало будівель вціліло. І одне з позитиву хочу сказати, що ворог не перебуває в Бахмуті. Тобто Бахмут під 100% захистом українських військ. Так само ми, як батальйон Свободи Національної гвардії, так само стоїмо. Ми так само обороняємо підступи, в тому числі, ну, відповідно, нашу ділянку, і ворог несе величезні втрати. От, власне, найгірше, що є, це погода, яка, ну, бійцям в окопах дуже-дуже складно терпіти цю погоду, відбувати щодня по декілька атак. Ворог пробує просуватися, він використовує гарматне м'ясо, як і боєприпаси, тобто не шкодить, не жаліє, кидає на вбивство, нам, як то кажуть, на амбразури методами часів Другої світової війни, коли оці от криваві маршали на кшталт Жукова кидали десятичами штрафбати, так само вони зараз кидають одноразових солдатів, вони так самі називають ще червня місяця. Солдатів одноразовими, так само вони кидають в основному, якщо говорити про Бахмутський фронт, цих зеків, негідників, вагнерівців, найманців, інколи навіть не тільки зеків, але саме, підкреслюю, найманців кидають на штурмові дії, і це все супроводжується шаленими обстрілами з артилерії. І в цьому є найбільша складність в таких погодних умовах по декілька разів на день, інколи навіть, знову ж таки, повторюю, 50-100 метрів відбивати штурмові дії ворога. Але, повірте, загрози оточення, як ми бачимо, немає, лінія фронту рівна, основні комунікації під контролем українських сил. Більше того, те, що мені відомо, то ми чітко бачимо комунікації підвозу до околиць Бахмута, які під контролем терористів, які під контролем ворога, для того, щоб завдавати удари ворогу. І, в принципі, нам вдається там в деякому тилу ворога завдавати удари і знищувати їхні скупчення піхоти. От, власне, і батальйон «Свобода», і артилерія 4-ї бригади Нацгвардії знищувала і склади з боєприпасами тощо. Пане Володимире, справа в тім, що, ну, Бахмут залишається головною точкою для ударів ворога. Про це говорили і в українському штабі, і в українському командуванні, зокрема, Сергій Череватий про це говорив. І, в принципі, і так ми знаємо про це. А як вважаєте, в чому цінність Бахмута для Москви? Доволі часто йдуть розмови на цю тему. Треба починати з того, що, пригадуючи кінець червня, початок липня, коли всі розмови були прикуті до Бахмута, це така червона точка на карті світу, навіть не Україна, а світу була, це Слов'янськ, та це в тому числі Краматорськ. Ми пам'ятаємо, як ці мирні міста, в яких на той момент ходив транспорт, в принципі, в Краматорську, Слов'янську до сих пір ходить, і ворує мирне життя. Бахмут – це дуже старовинне патріотичне місто.
постійно надавалася допомога Збройним силам України, починаючи з 2014 року. І коли навіть Бахмут в 2014 році, там були осередки оцих от сепаратистів, пробували штурмувати чи військову частину, чи захоплювати місто, тоді місто не сприйняло в 2014 році оці настрої сепаратизму. І це одне з найбільш патріотичних міст. По-перше, хочуть помститися Бахмуту. По-друге, це, повторюсь, дуже старовинне місто, яке має певний символізм для Донецької області. І по-третє, до чого я найбільш всього схиляюся, від Слов'янська, від Лиману були відкинуті ворожі війська. Тобто Слов'янськ, на щастя, зараз може передохнути, тобто поступово, ну, я не можу сказати, прильотів, але ну набагато мирніше стало, тобто він уже не в зоні досягаємості там ствольної артилерії, скажімо так, то залишилася така єдина точка, червона точка на карті світу, це Бахмут. І де на околицях цього Бахмута ворог зберіг відносно боєздатні. І тому, дивлячись, що війська ворога розбиті під Харковом. Пане Володимире, нас чути? На жаль, ми втратили зв'язок з паном Володимиром Назаренком, бійцем батальйону «Свобода» Нацгвардії. Він був у нас на зв'язку, але, на жаль, зрозуміло, що людина знаходиться на передовій, і гарантувати стійкий зв'язок нам дуже важко. Але мені повідомляють, що він повернувся на зв'язок. Пане Володимире, ви чуєте нас знову? Так, так, закінчую. Супер, супер. Скажіть, будь ласка, вибачте, в нас переривається канал зв'язку. Маю ще одне запитання. У Генштабі говорять про зміну противником тактики. А ви відчуваєте це на своєму досвіді? І якщо можна, у чому полягає ця оця нова чи оновлена тактика ворога? Була деяка. Перестав, ну скажімо так, не так почав застосовувати тактику, от неперевірену для ворога тактику вогненого валу, коли все накривається, руйнується, і потім іде там танки, іде піхота, ну тощо. Ворог почав менше гатити артилерію, більше застосовувати тактику цих от штурмових загонів, я називаю це гарматне м'ясо. Тому що тих, хто не йде в атаку або відступає негідників, то їх потім перед строєм розстрілюють, якості залякування, що всі мають, ну там ні кроку назад, знаєте, оці от девізи червоних комісарів, НКВДістів, які тоді розстрілювали під час Другої світової війни звичайних бійців. Так само вони зараз намагаються використовувати зеків як штрафбати і просто посилати як гарматне м'ясо в малих групах. Ну і це зрозуміло, чому. Сенсу, коли цілі батальйони кидали на там, знаєте, 1-2 кулемета під час Другої світової війни. Це їм не сильно вдається. Ми бачимо, що українська оборона стійка, що поля фактично і посадки, і населені пункти, навколишні села фактично всіяні їхніми двохсотими, і вони їх навіть не забирають. Ну, це проговорити про зміну тактики. Але в Бахмуті, на жаль, останніми тижнями повертаються до тактики вогняного валу, тобто перепахують, на жаль, все місто. Починаючи від лінії зіткнення, закінчуючи центром міста, в тому числі, ми бачимо кадри, які ви показуєте, величезну вирву в центрі міста. Це насправді дуже прикро, тому що, повторюсь, місто доволі давнє, і там є доволі багато, в тому числі історичних, гарних мальовничих споруд.